Прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон сьогодні вже має оголосити про відставку з посади лідера консервативної партії. Про це повідомляє BBC. Прем'єром Джонсон начебто залишиться до осені. Хоча раніше була інформація, що він не піде із посади. Цьому рішенню передувало те, що у відставку пішли десятки урядовців. Причиною турбулентності в британському політикумі стало призначення Джонсоном на посаду заступника голови консервативної партії Кріса Пінчера. Він – фігурант секс-скандалу у 2019 році через домагання до колег. Сам Джонсон заявив, що й гадки не мав про це. Ще буквально місяць тому Джонсон отримав вотум довіри. Тоді його хотіли скинути за те, що в розпалку від карантину влаштував вечірку. Тепер же, відповідно до чинних правил, він захищений від повторного голосування упродовж 12 місяців. Про це